Сьогодні в норвезькому Осло відбудеться кульмінація Нобелівського тижня. Там офіційно оголосять лауреата премії миру. Серед претендентів на цю нагороду – український режисер та політв'язень Олег Сенцов, президент США Дональд Трамп та навіть лідер КНДР Кім Чен Ин. Ідея висунути Сенцова належить колишньому нобелівському лауреатові Леху Валенсі. Він наголосив, ненасильницький протест українського режисера гідний всесвітнього визнання. Загалом на премію миру номіновано 216 осіб та 115 організацій. За прогнозами експертів та ЗМІ, найвірогідніше лауреатом стане хтось зі світових лідерів, зокрема президенти США, Південної та Північної Кореї. Хоча кандидатура останнього доволі суперечлива.